Найгарячішою територією війни традиційно залишається схід України, що ми бачимо знову ж таки на карті. Ось на цій бачимо червоні стрілочки, якими позначені спроби наступу противника. Як і минулого разу, ми не бачимо цих спроб, принаймні яскраво виражених, на півночі цього фронту, на Харківщині та частково на Луганщині. Але далі все, як і було, ділянка між Сватовим та Кремінною навіть активізувалася за останні дні. Як повідомив днями речник Східного угруповання військ Сергій Череватий, росіяни спробували наступати знову ж таки на цій ділянці, але наші захисники були до цього готові і цю спробу наступу відбили. Дуже активні бої точилися в Білогорівці на Луганщині, яку росіяни намагаються взяти уже дуже тривалий час. І вони навіть її брали під свій контроль, але потім українські захисники повернули. Найгарячіші, звичайно, бої, як і раніше, точаться в Бахмуті та навколо нього. Навіть Євген Пригожин, який називає себе власником ПВК «Вагнер», повідомив про те, що нібито його найманці встановили прапор над адмінбудівлею в Бахмуті. І це, мовляв, означає, що юридично Бахмут взятий ними. Чи довіряти цьому повідомленню чи ні, невідомо. Неодноразово вони публікували відверті фейки про захоплення населених пунктів в Україні. Навіть якщо це і так, то що таке юридично взятий, я не знаю, юридично їх взагалі не мало бути на українській землі. І я переконаний, що поки хоча б на якомусь клаптику бахмутської землі залишаються українські захисники, ніким він не взятий, і він залишається українським містом. Ну і хлопці з Deep State, чию карту ми використовуємо, казали, що ось ця адміністрація, ну, по факту, там від неї просто руїни вже. Ну, звичайно. Там... Як і більша частина міста. Так, знаєте, як я висловлю свою думку, якщо якісь військові заходять, я не знаю, в чуже місто, захоплюють його, встановлюють свій прапор, і це ще можна називати містом, тоді можна говорити про якісь юридично, не юридично, але коли вони попередньо його фактично знищили, і там просто руїни, то про які юридичні речі тут можна говорити? Я думаю, що навіть якщо вони той прапор установили, то він простоїть там недовго. І маємо обстріл Костянтинівки. Костянтинівка, так? Да, я зараз її покажу. Це, напевно, найближче велике місто до того ж Бахмута. Ось я зараз покажу крупніше. Це трохи більше місто. 25 кілометрів, я щойно так подивився. Ворог нерідко обстрілює житлові квартали, зокрема, цього міста. І ось ми зараз можемо побачити, це в неділю під обстріл потрапила центральна частина міста, там є одна така з небагатьох багатоповерхівок. От ми бачимо наслідки. Загалом наразі відомо про 6 загиблих і 9 поранених в Костянтинівці внаслідок вчорашнього обстрілу. Крім того, ще кілька людей були поранені. Ну, давай додамо, що пошкоджено конкретніше 16 багатоквартирних будинків, 17 приватних осель, дитсадок, адмінбудівля, 3 автомобіля, газогін. Ну, абсолютно хаотичний обстріл з жертвами. Оскільки це моє рідне місто, то я можу сказати, що я впізнав, власне, цю місцевість. Це так званий новий центр. І він, звичайно ж, густонаселений. І не думаю, що там є якісь військові об'єкти, але росіяни особливо не розбирають, вони гатять просто туди, куди бачать, з відповідними наслідками. Які відчуття, Сань? Я не знаю, що це твоє рідне місто. Дуже сумні, а вони мене відвідують не тільки, коли я бачу свої рідні місця в такому стані, а будь-які українські терени, але, ну, звісно, це ще більш неприємно. Особливо, ну, шкода людей, які там живуть чи жили. Евакуація звідти проводилась, не знаєш?
Наскільки я знаю, вона наразі добровільна, на відміну від того ж Бахмута чи Авдіївки, де в примусовому порядку евакуюють принаймні дітей. Добре, ну, що нарешті таке рішення ухвалене. По цій горизонталі Костянтинівка, Часів'яр, Бахмут вже з Часового Яра примусова евакуація відбулася. Ну от, да, до Костянтинівки лишилося недалеко. Ну і, власне, активні бої точаться також на Донецькому напрямку. Ну так називається у військовій термінології зараз ділянка десь від Нью-Йорка Донецького, такий в межах міста Турецьк, і до Вугледара. В цю ділянку у нас включені, відповідно, Авдіївка, Мар'їнка, той самий Вугледар. Були повідомлення про те, що ворог намагається концентрувати військову техніку. Ось ми бачимо Верхньоторецьке, це трохи північніше Авдіївки. Ми бачимо, що ситуація в Авдіївці схожа на Бахмутську, і ворог намагається оточити її з двох боків. Я зараз наголошу, що ми бачимо зараз, бачите, у цю лінію, так, вона зараз в центрі кадра. Це так звана ясинувацька розв'язка транспортна, до якої наші військові вийшли, коли взяли під контроль Авдіївську промзону. Це ще було, здається, навесні 16-го року. І от вже понад рік широкомасштабної війни на цій ділянці ворог не зміг потіснити ані на метр, бачимо наших захисників. Тому вони намагаються обійти в місто з півночі і півдня. Що відбувалося на відбувалося останніми днями на півдні, ми бачили відео від морпіхів, де знищуються російські танки. Ось тепер вони, напевно, спробувати щастя на півночі від міста. Сподіваємося, в них там теж нічого не вийде. Ну, а власне, ще намагаються вони штурмувати, знову ж таки, руїни Мар'їнки. Як повідомлялося в сьогоднішньому зведенні Генштабу, безуспішно. А в районі Вугледара, хоч ми і бачимо тут стрілочки, але особливо активних дій ворог там не провадить. Угу. На цьому в мене, власне, все. Зрозуміло. Ну і резюмуючи, поки ти займаєш своє місце за столом, резюмуючи і звертаючись так до ранкового зведення Генштабу, зазначимо, що після відносного, я підкреслюю це отакою жирною лінією, відносного затища, кількість атак і штурмів окупанта знову пішла вгору. Маємо надію, що ненадовго, але тим не менш фіксуємо це як факт. Більше фактів в нашій рубриці «Зброярня». Ще хотів би я зазначити в контексті цього. Дуже красиво я переходив. Да, ну нічого, перейдеш ще раз. Зазначається, що ворог має відвертий дефіцит бронетехніці. Можливо, вони бережуть, можливо, просто їй нема, можливо, чекають, поки доїдуть модернізовані Т-62, угу, а також Т-54 і Т-55. Біля Авдіївки днями було зафіксовано в один з днів 30 чи 28, ну, близько того, намагань штурмів. І тільки в одному з них було задіяно два танки, всі решта проходили в пішому порядку. Ну, для нас це, звичайно, дуже приємний дзвіночок, для ворога ні. Сподіваємося, що тих самих танків, як і всього іншого, у них буде менше і менше.